Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всіх вітаю зі студії Київ Фем. Звати мене Коля Полосін. Це проект кіно Київ, в якому ми щотижня говоримо із кінопрофі про кіно у різних його проявах у різних жанрах, про фестивальне кіно, про авторське кіно і про людей, які творять кіно, і з людьми, які також створюють це неймовірне кіно. Сьогодні в нас у студії гості Єгор Олесов та Сергій Чепуторенко. Творці одні з творців спортивної драми Пульс яка вже 22 липня нарешті слава Богу виходить в український прокат. Привіт! Привіт, привіт, привіт дякую, що запросив. Ну класно, ми з Сергієм бачились рік тому, трохи більше навіть у березні. Да, Сереж нови так планували. Ви планували, я планував піти. Ви планували випустити, але на жаль, пандемія внесла свої корективи. Сьогодні поговоримо в, про це очікування у більш ніж року, як зібрати команду, щоб вона згуртувалась. Ну і власне про те, як спортивні фільми, спортивні драми, спортивне кіно може показати Україну на світовій мапі і підтримати Дух і силу українців. От в якомусь такому контексті, окей? а Власне, Сергій, з тобою вже багато говорили. З Єгором також спілкувалися в рамках кінофестивалю Молодість. Цікаві теми підіймаєте. Я знаю, що це мільярд разів питали, але хто ще не бачив. Для тих людей, хто не бачив, не чув. Я сумніваюся, що такі є, але, врешті-решт. Історія про Оксану Бутерчук, яка лягла в основу фільму Пульс. так Це була ідея Єгора. Ні, це була ідея Сергія. Так, взагалі в мене була ідея зробити кіно про паралімпійців і підняти цю тему. Але історію саме Оксани знайшов Сергій. Тобто ага. він прийшов з іншим проєктом, Ми взагалі обговорювали інший фільм. А, і коли ми почали там цю тему піднімати, в мене виникла ідея да там порекомендувати Сергію зробити. Саме історію спортивну, да так. тобто там не йти там в великий фільм Катастрофу, да, з супербюджетами, котру він пропонував, а да? зробити спортивну драму. Бо тоді ця тема, я вважаю, була дуже цікавою. Ніхто ще не робив українських спортивних драм, таких потужних, да? І Сергій саме цю історію знайшов сам. Да? Вислав мені, надіслав мені, так. І достатньо було прочитати навіть коротенького. Епізоду в Вікіпедії, щоб зрозуміти, що історія Оксани є дуже кінематографічною, дуже мотиваційною, дуже цікавою, і це взагалі як сюжет фільму. Да? Uh -huh. І тоді я сказав Сергію так, давай починати працювати над девелопментом цієї ідеї. Слухай, Сергій, скажи, в тебе була, була одна історія. От, ти побачив її і вчепився в неї, да? як то кажуть, або в тебе було кілька історій, але чомусь, наприклад, історія з Оксаною більше зачепила, і ти вирішив її запропонувати, Єгору. Як Єгор сказав, я познайомився з ним, коли вже мав кілька ідей ага. і кілька фантазій так. у кіно. І можу сказати, що мені теж подобався жанр спорт біографії. І коли я натрапив на цю історію Оксани Батурчук, я зрозумів, що це саме вона, тому що у цій статті на Вікіпедії було все була класична трьохактна структура mm -hmm. лише у тій статті. І е, потім, коли Єгор сказав мені, що дійсно він відчуває потенціал у цій історії, а в нього на той момент вже було понад п'ять е, великих хітів. Так е, я поїхав до неї, і для мене було найголовніше, щоб коли я вперше побачу Оксану Батурчук, і зроблю з нею це велике інтерв'ю, щоб вона була гідна цієї. Екранізації, тому що в мене є досвід спілкування з різними людьми, про яких е, зараз хочуть знімати фільми, і можу сказати, що Оксана була єдина з тих, з ким я спілкувався, котра заслуговує на те, щоб її історія була екранізована, тому що вона чесна, тому що вона скромна, mm -hmm. тому що вона реальна людина, яка е, не займається своїм піаром, і для неї це як якийсь Космічний знак, що про неї зняли фільм, то я ж вважаю, що в нас весь пазл склав, склався ідеально. І продюсер, який займався бігом, що це стало випадково, але зараз вже не випадково. Історія з, про маленьку дівчинку з маленького містечку, яка чесна, не розпіарена, і я з е, полким е, бажанням зробити круте кіно. І я вважаю, от зараз оглядаючись назад і дивлячись трейлери різних українських фільмів. З тобою ага. я розумію, що нам дуже пощастило, що в рамках нашого бюджету у нас у нас була історія про біг, тому що цей біг, ці стадіони, ця динаміка в кадрі, вони дуже дуже допомагають розказати історію. вони роблять наше кіно динамічним, і якби ця історія була. У жанрі, наприклад, якогось трилера, так то, трилера то, про шахи, 에, 에, <рес> я, як, як Сікаріо, наприклад, <рес> то це було б не так динамічно, не так яскраво в рамках нашого бюджету. Тож я вважаю, що все склалося, і найголовніше зараз це щоб глядачі пішли. До усіх кінотеатрів України з завтрашнього дня. Подивилися обов'язково. А я хочу сказати, знаєш, що як на мене, ти а як для дебютанта, режисера у повному метрі дуже вимогливий. Знаєш, каже, я пред... я поговорю з багатьма людьми, але я вирішив обрати лише історію Оксани. Да? ну без жартів дійсно ти маєш обрати, бо це важливо для тебе, що побачить людина на екрані. так, коли вона прийде. що вважаю, що є дуже дуже велика проблема mm -hmm. зараз у українському кіно. В тому що, що до сих пір пишуть, пишуть сценарії під гроші. Наприклад, коли ми зняли пульс. І були фокус групи і люди дивилися пульс. Мені потім писали різні люди у Фейсбуці, що давай ми з тобою. Зараз я не буду називати цих людей, okay. зараз з тобою зробимо те, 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 теж спортивну драму. Зараз я тут напишу такий сценарій, і там буде все. І я кажу: а навіщо ти це робиш? Наш план був інший. Ми знайшли історію, і потім зрозуміли, що це наш жанр, і ми в ньому йдемо uh -huh. просити фінансування та інше. А є Категорія людей, яка старається знайти одразу базу для того, щоб взяти гроші. Тож я вважаю, коли цей ментальний якийсь момент так, поміняється, так. Ага. в нас буде дуже багато крутого кіно, і дуже хотілося би, щоб це було так. Тобто, кіно не заради грошей. Да, отак от якось. А фокус його розкажи. скажи, а от цікава ця історія. Сергій сказав, ви збирали фокус групу. Це, наприклад, ви записали зняли фільм. Збирайте фокус групу щоб вони сказали свою думку і потім виправити фільм. Чи як це все відбувається? Ну так, звичайно, фокус група і потрібно, щоб ми отримали такі перші відгуки. Так. Да? Якщо є у нас якісь сумніви, але ми там. Як 50 на 50, да? робити або не робити якісь там правочки, да? ага. фокус група може підтвердити або навпаки, так? Ці думки, це перший пункт. Другий пункт, да? коли ми створюємо фільм, ну ми дивимося всі матеріали сотні разів, да? тобто трішечки оказумила нам вже, да? і такий свіжий погляд зі сторони він також дуже важливий. Тому я вважаю, що фокус групи, навіть якщо це твоя родина чи твої друзі. Але які не були залучені до створення фільму, це також дуже потрібні речі. Ти так. отримуєш якісь нові думки, нові почуття. Ти розумієш, чи працює емпатія до головних героїв, чи працює емоційно там ті моменти, котрі там закладалися у сценарій. Да? Чи навпаки, там десь були коментарі, трішечки може щось скоротити, да? щоб там не. Теряти динаміку, так? Угу. Ми це, так? Ми це відпрацьовували. Слухай, ну це фокус групи з якихось конкретних людей, там я не знаю, спортсменів або звичайних ну, я людей. Я можу або... розповісти, що це було дві фокус групи так. по 20 людей. Ага. Половина була це якісь знайомі знайомих, а інша так. половина це абсолютно ліві люди. Ну, тобто, ви написали народ, да є, є можливість а, глянути фільм, да, умовно кажучи, я, в, я маю на увазі, що від від одна половина від... це знайомі, це якісь люди з індустрії, а інша половина це друзі, друзів інших люди, людей, мають люди, які до індустрії як і вони не про мають професіональної деформації. Тобто вони не розуміють, як працює кіно, які моменти мають впливати на тебе, як працює драматургія, і дуже важливо, коли ти коли ти перший раз показуєш. У цим людям е, фільм. Е, потім ми роздавали їм е, листочки, на яких були запитання і варіанти відповідей. Так. Що подобається, що не подобається, то, е, ми з Єгором склали перечень питань, які у нас е, виникають викликають сумніви. Угу. Наприклад, е, у нас е, були спонсори у фільмі, і була так. одна сцена, яка була дуже нарочита, така. І в, в нас, як у людей, які створювали цей фільм, це визивало. Е, Таку е, ідею, що глядачу кінцевому у кінотеатрі буде дуже боляче від такого спонсорського прояву. Ага. Тож ми зібрали дві фокус-групи, показали їм фільм, не кажучи про те, що це визиває у нас на початку якісь сумніви, потім отримали фідбек. І на базі цього фідбеку ми зрозуміли, що 99% людей вони дуже хейтерські відносяться до цього прояву спонсорського Ого. і після довгих переговорів Ого. з компанією, яка займається спонсорами. Ми знайшли альтернативний варіант, як проявити цього спонсору. І у результаті ми маємо чудовий фільм, в якому немає хейту до спонсорів, і спонсори щасливі, що їх прояви тобто. -то ми не вирізали, а ми зробили зам... замінити так. Ага. Інший, То це приклад, по як суті... саме. Але, але поки да. ми да. не зробили фокус групи, я не знаю, просто робили чи раніше дійсно фокус групи чи ні. Але ми, коли це зробили, ми отримали чесний фідбек. Реальний фідбек, реальні емоції людей, що вони і те ж саме, я можу сказати, пару днів тому у нас у Cinema City був показ. Так, так І там був один зал, в який продавали за гроші білети, так і там і квитки пробачте. І там були реальні глядачі, які за гроші прийшли на цей показ. І я з Єгором. Був у цьому залі ага. і слухав їх реакції на жарти, їх реакцію у кінці. І дуже важливо було те, що моє з Єгором відчуття, як має фільм вразити людей і де сподобатись, де пожартувати з ними, і що насправді відбулося, повністю співпало з реальною реакцією реальних глядачів. І я вважаю, що це найголовніше, тому що. Ми робимо кіно для, для широкої глядацької аудиторії, і дуже важливо робити його зрозумілим. Дуже важливо робити так, щоб навіть у такому складному жанрі, як спорт ми могли. Е в легкому форматі розказати історію людям і натовпнути на якісь круті мислі блін цікаві історії. Реально цікаві історії. Ну а якщо так сказати, чи а, значних змін да а, набуває фільм від початку і до фінального етапу, поки він знявся, фокус групи, зміни, корективи і так далі, чи суттєво, чи в принципі якась невеличка частина йогора. Дивіться, у фільму є три життя. Так. Так? Тобто, ага. Перше це сценарій. Тобто, там, от, ти, Коли читаєш вже готовий сценарій, це в тебе перша візуалізація твоя фільму. Так, так прочитав. — Коли ти читаєш, ти вже там, бачиш якісь картинки, так? друге це зйомки. Так? Тобто, Ти маєш вже матеріал відзнятий а, по сценарію, так? але ти дивишся потім на монтаж і розумієш, що якісь речі треба зробити інакше да? які з'являються ходи інструменти uh -huh. цікаві так і тобто третє життя це на монтажному столі ну як кажуть на монтажному столі я як раніше казав да? В, в, в монтажній програмі коли фільм монтується він вже е, стає зовсім інакшим да? вже коли ти бачиш з музикою коли ти бачиш там це з комп'ютерною графікою він становиться от, фінальним фінальним продуктом да? якщо казати про фокус групи то ми не дуже багато речей змінювали. Да? Тобто ми вже зробили якусь версію, яка там на 90-95% була гарною. Да? Але ми розуміємо, що там від гарного до класного, да? до суперкрутого продукту, це вже там малесенькі деталі. Да? Uh -huh. Тобто це от, там, цей полішинг, який треба зробити потім. Саме фокус-група дає розуміння, як зробити ще можна. Цікавіше, да? Як, в яких е, місцях трішечки може глядач там е, буде е, е, свою увагу да? там, е, якось е, теряти. Так? І, і це дає, дає дуже багато цікавих потім речей. Ти зробиш цей поліш uh -huh. да? і виходиш на фінальну версію фільму. Слухай, ну а вже двічі подивився а, пульс. Скажу так, ми з Сергієм говорили про це. І а, другий раз от усі нема сіті, так ми були, і другий раз щось нове відкривається і бачиться. Так, те, що ти не помічав при першій. А нагоді, друзі, нагадаю на сьогодні творці фільму Пуль Сергій Чебутеренко, режисера. Також Ігор Олесов, продюсер цієї картини з 22 липня, виходить в український прокат. Ну а власне, світова прем'єра відбулася на фліку в Америці. Про це ми ще поговоримо. Зараз хотів ще спитати, хто ще не знає це. Історія власне про українську атлетку гімнастку, можливо, це іс нова історія для нового фільму, але в пульс говорить про Оксану, так яка живе в невеличкому містечку, але в неї амбіційні плани потрапити на Олімпіади, взяти верх. На жаль, так стається, що власне аварія а, є деякі моменти, які не буду спойлерити так. Заважати і це зробити, і це боротьба із собою. Сергій, спитав, хотів щодо зйомок, да, що команди, щодо акторського складу, бо бачу там солідний такий потужний мікс. А і досвідчених акторів, і вже, і ще молодих. Так там, наприклад, як обиралось, можливо, Єгор ще щось також додасть. Мікс у цих акторів під ваш фільм. Ну, в нас була кастинг-директорка Яна Бернацька, да. яка з самого початку долучилася до проекту, і завдяки їй в нас такий дивовижний акторський склад. Що я маю на увазі зараз? А, з самого початку найголовніше було знайти головну героїню. І ми подивилися, мабуть, 50 чи більше акторок, угу. і половина з них. Як я сьогодні, половина половину. Половина з них була дуже драматично талановита, а інша половина була дуже спортивно, візуально е, приємно виглядала, як голівудська Олісія Вікандер, називаємо це так. Так. А Наталя Бобенка, вона була не настільки спорте, спортивна тоді, але її е, ця. Е, Можливість передавати відчуття майже незрячої людини вона повністю переконала мене та Єгора, що вона має бути нашою головною героїнею, і завдяки цьому вона пішла на тренування, і ага. через півроку вона вже була у нормальній атлетичній формі. Це взагалі, сорі, що перебуваю це, взагалі дуже цікавий кейс. Підготовка Наталі Бабенко до цієї ролі, бо взагалі такого в Україні ще ніхто не робив. Ми. Маємо ці приклади в е, Голівуді, да, коли актор може там чи набрати чи скинути 20 кг. Ну, потужні, потужні, да? потужні да, відомі кейс. Да. Uh, 5-6 uh, uh -huh. тренувань на день. Тренувань на день. Uh, спеціальні програми з тренерами. Uh, вона працювала півроку майже. Да? Вона працювала над тим, щоб війти у правильну фізичну форму і навчитися правильно технічно бігати саме. Щодо да. Те, так. І ага. потім, коли в нас вже з'явилася головна героїня, ми вже почали складати пазл, робити парні проби, Сергій Лозановський, Максим Самчик, Віка Левченко. І потім, вже коли в нас були ці пари, і ми розуміли, що візуально вони можуть бути у кадрі, і це органічно і це виглядає дуже mm -hmm. е дуже круто. Потім вже добирали. Е Крутих акторів так. Єгор запропонував Баклана так з самого початку. Я чесно можу сказати вам, що я не знав, хто такий Баклан. Но, але але коли я подив, Потому що я був з другого рекламного світу і не так. розумів, що, хто це. Але коли я подивився фотографію Баклана і подивився фотографії Сорочана, а -а, я зрозумів, що вони дуже схожі. І е, Єгор е, озвучив це бажання Яні Бернацькій. вона зробила нам зустрічі. Я поїхав до нього у театр. Поспілкувався з ним, і ми домовились. Лілія Рєбрик, Ахтем і Таблаєв та інші наші неймовірні зірки, вони долучились до цього проекту завдяки, мабуть, дуже крутому концепту, про те, що це неймовірна історія реальної дівчини з маленького міста, яка так. перемогла. І я вважаю, що вже ж його авторитет, як продюсер, який зробив неймовірні круті фільми, до цього, а вже ж повпливав на це. Тож, завдяки Яні Бернацькій, це не стало і супер якимось дивовижним казочним світом ага. і акторським е да, таким. Так, да. так, тому що Наталія Бабенко, наприклад, вона до цього знімалась лише у е серіалах, е і дуже важко, коли я дебютант і вона не знімалась у повному метрі. Uh -huh. Всі департаменти, усім uh, донести цю uh, нашу, це наше відчуття, uh -huh. що це саме вона, і вона зможе але. Дивлячись на коментарі, які зараз є, дивлячись на покази у Полсені, коли усі казали, що ми всі віримо Наталії Бабенко, yes. що вона погано бачить, yes. що вона атлетка паралімпійської збірної. і це найголовніше в українському кіно. Головніше, найголовніше зараз те, щоб завдяки таким проектам, як Пульс, вирощувати нових зірок. А я дуже впевнений, що у Наталії Бабенко після цього фільму буде дуже крута кар'єра, саме завдяки тому, що в неї була головна роль у повному метрі, який виходить на кіноекранах. Слухай, ну ти сам Сергій, ти сам поїхав, якщо вже ми беремо тему світової прем'єри Пульсу, так, на фестивалі Флік. Ти сам поїхав. Ти сам поїхав на цей фестиваль і бачив ці фоточки світлини і, врешті, решт статуетки, нагороди, потужні нагороди. Це можливо та не супер великий фестиваль. Це можливо, там да один з найпрестижніших, але для старту ти ви з е, командою обрали флік. Чому саме флік, і от які фідбеки, так про які ти кажеш, ти а, почув вже там, і ти зрозумів, о, це те, що наприклад може сподобатись Україні і світу. Да я вважаю, що тут сама доля вплуталась у Все це дев'ятнадцятого е числа, коли повинен бути прокат, так е був перенос та локдаун, і ми з Єгором поспілкувалися і вирішили, що мабуть, у нас є час відправити фільм на фестивалі. І ми обрали е був спеціальний е хлопець, який цим займався. Він відібрав разом з Єгором та зі мною сім фестивалів, на які uh -huh. ми відправили. І Флік Полсон був дуже крутим, тому що це фестиваль в Америці, і він якраз співпадав з нашими датами, коли ми можемо ще відправити фільм. І насправді це був перший фестиваль, який дав нам чотири номінації. Тож я одразу поїхав, тому що вважав, що в нас є шанс. І коли я дивився інші фільми у, на цьому фестивалі, я дуже хотів, щоб ми перемогли. І ця перемога дуже важлива. Лива була для мене, тому що це мій перший фільм, перший фестиваль, і я дуже люблю цей город, міце місто Полсон, це дивовижне маленьке містечко біля Великого озера у штаті Монтана з дуже крутими людьми. І для мене це було дуже потужно всередині отримати ці нагороди. Та я вважаю що для нашого фільму, який з самого початку Ігор зараз про це, мабуть, дуже детально розповість, який. Ми творили для глядацької аудиторії, а не для не, не глибоко драматизували автокатастрофу і все інше, хоча могли. Дуже важливо, що ми отримали цю нагороду і номінації на інших фестивалях, і нагороду в Ніці. Клас. Тож я пишаюсь цим і вважаю, що для кіно. Ви ж коли дивитесь джокер і розумієте, що він переміг на, на кучу фестивалів? Це ж не означає, що це якесь жорстке авторське кіно чи паразити. Ага, дуже крутий кейс корейський, який переміг на тисячі фестивалів. Да, розірвав, розірвав солідно. — Тож я вважаю, що ця грань між глядацьким кіно і авторським вона балансує, і наш фільм зараз у вірному напрямку до кінотеатрів. Ну дай Боже, а такий цікавий момент. Сергій, ти сказав про те, що дійсно а, стукнув локдаун, потрібно було щось робити. Ви почали думати цікавий от інсайдерський момент, та Сергію, поділіться, коли ви зрозуміли все, фільм не виходить. От як людина і як кінопрофі, як не опустити руки, і що перше, друге, третє прийшло на думку, що робити далі у березні там 20-го року, Єгора. Ну, дивіться, я е, вважаю, що тоді, е, в той момент, взагалі ніхто не розумів, що буде далі. Так, не невизначність, абсолютно. Ось хтось для себе там, були думки, що це буде там декілька місяців і все. Да? Хтось робив якісь інші прогнози. Да? Тому, е, ну як фільм зроблений, фільм готовий до прокату. Да, ми витратили багато грошей на промо, да? бо ми е, поставили фільм на паузу прямо перед виходом у прокат. Так? Але ну, ми розуміли, що треба буде виходити, коли локдаун скінчиться. Угу. Да? І е, на жаль, все затяглося, да? і ми потім, вже майже там за півроку, ми навіть розглядали вихід фільму тільки на платформах, да? коли от почався цей тренд, да? коли там багато фільмів почали виходити там Warner Brothers да? чи Disney, да? почали виходити на платформах. Частково без кінотеатрів. Так? Ми почали теоретично розглядати цю модель. Але ми зрозуміли, що, на жаль, наш внутрішній ринок до цього не готовий. Да? Тобто було прийнято рішення чекати, коли буде можливість вийти в повноцінний прокат з невеличкою, але такою. Потужною промокампанією, mm -hmm. я маю на увазі невеличкою по термінах, да? так, так. не розтягнутою, але потужною там, десь за місяць до релізу, бо треба було реагувати достатньо швиденько. Але, на жаль, ми поставили ще одну дату е, в цьому році, да? тобто була ще одна дата у квітні в цьому році, і на жаль. Знову локдаун, да? знову локдаун, знову обмеження. Але але зараз Олімпіада та потім виникло рішення, що е, ми поспілкувалися з дистрибуцією, да, і розуміючи, що е, у світі буде Олімпіада, так. Це перше, да? що що улітку менш є ризиків і шансів на те, що знову буде локдаун. Так, так. Зараз ми розуміємо, що локдаун може бути зараз восени, десь там у жовтні, да? наступний з Дельтою. Да? Ми вирішили ризикнути, бо українські фільми влітку не виходили ще, да, взагалі, да, там, і поставити фільм Зараз оприкад, Да? І взяли ще на себе таку соціальну місію підтримати цим фільмам українських і олімпійців і паралімпійців, mm -hmm. да, тобто підтримати вихідом фільму їх участь на токійських олімпійських іграх. Слухайте, ну хто б міг подумати так, коли е, 20-го року все відмінялось, і навіть подумати не змогли, що пульс вийде влітку напередодні спортивна драма, спортивний фільм про легкотра. Атлетку, паралімпійську, олімпійську чемпіонку, вийде саме от точно це в яблочко, але це співпадіння. Але воно має бути в кіно, коли напевно команда сильна і вона продовжує. От я бачу, ви а, просто палаєте цим фільмом, Сергій та Єгор. Ну бачно, що ви просто живете цим фільмом, фільмами, які ви створюєте. Тому наше неможливо. Да, бо якщо ти робиш свою справу, або роби її круто, або не роби, так. мені здається, так. А ще є трохи часу. Хотів би поговорити такий момент в Україні не так багато спортивних драм, спо, драм, спортивних фільмів, мотиваційних фільмів, багато історій, так закордонних Рокі Бальбоа, там Форд проти Феррарі і так далі. В Україні поки, поки з цим ну не дуже. Якщо чесно, чим можемо це покращити? Що для цього потрібно і взагалі, отак. От, Українські спортивні драми в плані покращення а, українців їх духу, їх сили і їх майбутнього, врешті-решт, і спортсменів, в тому числі. Да, ну я взагалі вважаю, казав на прес-конференції, що тема спортивних драм а, і взагалі спортивного контенту, це можуть бути і документальні фільми. Також да? ми бачимо зараз дуже цікаві кейси з Netflix, да? а, наприклад, The Last Dance, да, історія та інші проекти, да. Да? які зроблені. На дійсно у документальному форматі на новому рівні, да? ми можемо також робити багато цікавих історій на цю тему. А тема спорту вона є дуже об'єднуючою для українців. Uh -huh. Ми розуміємо, що це за межами релігії, це за межами статків, так за межами якихось там не знаю, мови, території і так далі. Коли ти, наприклад, там дивишся футбол. Чи бокс, аудиторія дуже різна, це дійсно об'єднуючі речі. Тому спортивний контент, спортивні фільми, спортивні художні фільми вони можуть бути, можуть мати достатньо високий вплив на суспільство. І тем дуже багато. Тем нереалізованих дуже багато, і можна брати біографії. Реальних людей, а можна створювати нові історії, взагалі, да? Фікшн, да? тобто Але історії, котрі мотивувати суспільство, робити там, щось з собою, щось там зі своєї родини, mm -hmm. да? а, там сприяти здоровому образу життя і так далі. Тобто, там декілька таких ще меседжів можуть закладатися в кожну історію. Це дуже цікаві речі. Цікаво, ще хочу спитати, знаєте що, наскільки от е, історія Оксани Бутурчук співпадає да там у відсотковості умовно з тим, що ми побачили на екранах? Да? От її історія, яку ти Сергій дізнався, е... і яку ви виклали на екрані? Умовно, да ну, я вважаю, що десь. Майже повністю майже 70 відсотків, це правда. Так я маю на увазі склад її родини, я маю на увазі е її життя, я маю на увазі її перемогу у Пекіні. Тож ми е старалися з Єгором не уйти в глибоку драматизацію якихось моментів, щоб це залишилась історія Оксани Батурчук Так, так. І коли ти робиш фільм про живу людину. Яка зараз живе в Україні, ага. це дуже велика відповідальність, тому що у цієї людини є рідні, є дуже багато людей, які вокруг неї, і вони можуть може дуже це може зламати її життя. І я вважаю, що нашим фільмом ми зробили дуже багатий ресерч. Ми спілкувалися майже з усіма, хто працював з Оксаною у період там тренувань <гум> і родиною. І я вважаю, що все пройшло круто. Ну, коли ми показували Оксані її родині кіно, ми дуже хвилювалися. Да? От коли вона вже прийшла, це був закритий показ, так ми дуже хвилювалися, як вона це буде сприймати. І коли ми побачили там сльози на її очах, да? і коли вона вийшла і сказала, що хлопці це для мене дуже зворушливо, дуже емоційно. Дуже вам дякую. Да? Ми зрозуміли, що емоційно для неї ця історія була дуже близькою. Да? І ми розуміємо, да? що там художнє кіно це художнє кіно. Воно не повинно бути один в один як реальне життя. Да? Воно повинно доносити основні моменти, основні речі, да? як базуватися на них. Так? Але це історія, яка повинна перш за все. Мати свої цілі, свою мотивацію і свій, свою художню реалізацію. Да? Тому оці там, ну, як на мене, це то майже не 30%, а менше там, ми додумали, я там, вважаю, десь відсотків 15-20, ну, як на мене. Да? Так. От. А, але це не треба сприймати як а, щось таке незрозуміле. що перевертає, да, да. да, умовно кажучи фільм. Слухайте, ну і мені здається, як на мене в таких мотиваційних фільмах, як в тому числі пульс, супер важлива музика. І я от просто фанатів від того, коли а, оці епізоди з пробіжкою і вмикається оця цк-цк-цк. Da, секундомер і плюс музичка йде. Це мені здається дуже важливо. Долучився Євген Філатов до музики. Він так. так. От власне цей цікавий, суперважливий момент, чи багато часу витрачаєте нас ще кілька хвилин. Є саме от, a, важливий компонент спортивної драми музика. Тут дуже важливо сказати, що Єгор до того як продусувати фільми так. був композитором, сам тому е у період е постпродакшену, коли з'явилась ця можливість з Євгеном Філатом робити музику. Єгор дуже багато часу проводив з ним, і я вважаю, що це дуже велике щастя для режисера. Коли продюсер включається у це, цей період. Ти не я заважав. Кажу, Євгену студії, а ти де ми з Євгеном знайомі майже 20 років, а. і в мене там перший мій бізнес взагалі, це була аудіостудія одна з перших професійних студій в Україні. Угу. І Євген працював у нас на студії. Ми разом з ним працювали над багатьма проектами. Коли ми працювали композиторами, я пішов там у продюсування, там якісь інші речі, а Євген він продовжує створювати музику. І тут ви зустрілися. Ми, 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 ми з ним потім працювали на ага. інших проєктах, і він дуже талановитий. І дійсно, там розуміння якихось, якихось моментів з мого минулого дозволяє мені. Правильно працювати з композиторами. взагалі я вважаю, що музика це дуже важлива частина фільму, кожного фільму, uh -huh. не тільки спортивної драми. Да? Музика взагалі може змінювати багато речей і надавати от саме ту емоцію, яка повинна бути у кожній сцені, так? У, кож... у кожному кадрі. Вона створює іноді 70-80% всього настрою сцени. Да? Коли ти дивишся фільм без музики. А потім з музикою, якщо вона гарна, якщо, якщо вона працює так, так, як вона повинна працювати, тому музика для кіно є дуже важливою складовою. Супер. Так, хлопці, на завершення, в мене є для вас кінобліц. По черзі я вам ставлю питання швидкі, ви швидко відповідаєте. Давайте, Сергій, щоб ти не засумував, ми з тебе почнемо. Я ставлю питання. Отак пін-понгом я вам ставлю, ви відповідаєте. Домовились? Все, Сергій, почнемо з тебе. Попкорн солодкий чи солоний? Солоний. <шлі> <смі> <смі> Єгор, ряд у кінозалі з 1 по п'ятий чи з 6 по 10? Шостого по десятий. Повище, так, да? полюбляєш, щоб було все. Видно, ти ж продюсер, все має бути видно. А, Сергій, фільм у 3D чи 2D? 2D. 2D, хорошо. А, Єгоре, коли йде, коли йде нецікавий фільм, то я. Вийду із залу. Виходиш. А. Цікаво. Дуже часто здаю, хтось залишається серед не, етикету, виходиш, не гаєш часу на те, а. що тобі не подобається. А. Сміливо. А, так, Сергій, відтвори найвеселіший звук під час зйомок. Ну, no, ні. No, no. <laughs> Все добре, прийнято. Йгорій, <laughs> я не люблю, коли на кіносеанці. Uh... Солоне yeah. <laughs> Коли, Як це? дизайн Глядачів заважає сандизайном фільму. Отлічно. Сергій і до Єгора теж наз, назви один з найулюбленіших українських фільмів. До вас обох питання. Сергію? Uh, додому. Так, Єгоре? Можна, я пропущу це питання, щоб. Пульс, як це Польсь. Зараз це пульс, дійсно. Хорошо, да, один з. Але, да. але я вважаю, що. Ну да, якщо один з, uh -huh. а якщо казати про найлюбленіший, то це дуже таке важке питання, бо нема якогось улюбленого, є декілька фільмів, які на тебе працюють по-різному. Ясь така концепція. Тут, може бути, може бути. І на, на завершення. Сергію, ти назви три найважливіші риси характеру режисера. О. Ну, да, так і Виносливість, внутрішнє відчуття кадру і всього, що ти робиш, і родина, яка від тебе не відгортається, коли ти два роки робиш пульс. І для продюсера теж саме три найважливіші характеристики рис-характеру продюсера. А, як це: стресостійкість. Можливість мотивувати команду і можливість передбачати тренди. Клас. Я дуже вам дякую. Єгор Олесов, продюсер і Сергій Чепутренко, режисер спортивної драми Пульс, яка вже 22 липня на великі, велетенські, величезні українські екрани виходить. Хлопці, дуже вам дякую. Дуже дякую, вам дякую. дякую. Бажаю вам натхнення. Дуже сильні ви і ваша команда. То ми побачили за цей період очікування пульсу на великих екранах. Ну і на завершення, власне, останнє питання, яке я традиційно ставлю гостям. Дивіться кіно. 22 липня. У всіх країни отак може бути. Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ про говоримо Воно із людьми, які також створюють та наповнюють наше життя цим неймовірним кіно. Вже наступного тижня побачимось і слідкуйте за радіо версію та Ютуб версію на Ютуб каналі Києва Фем і на наших сторінках у соцмережах. Пака, кіно Київ, тижневий дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосінь в моєму кінобарі для вас все найсмач. Очніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ на Київ Ефм.